8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 23 ворожі атаки зафіксували попередньої доби на Донбасі. Втрат в українському війську немає. Бойовики накривали позиції армійців із забороненої Мінськом великокаліберної артилерії, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї, звітують у штабі об'єднаних сил. Напружено було біля Пісків, Водяного і Новолуганського. Околиці Кримського окупанти обстрілювали з БМП. Що багато проблем взагалі справа у тебе? Все починається десь з 20-ї години. Йде обстріл з кулемета, потім з АГС-а пропрацюють, СПГ, ВОГ-25 летить, ну і снайпера працюють, також ДРГ, ну, тобто цілий набор. Федеральний суд США зобов'язав Державний департамент протягом місяця оприлюднити документи, що стосуються України. Про це повідомляє CNN. Йдеться про записи розмов держсекретаря Майка Помпео та особистого адвоката президента США Руді Джуліані, пов'язані з розслідуванням справи про спроби тиску на владу України, а також щодо відкликання американського посла Марії Йованович. На Хмельниччині підопічних психоневрологічного інтернату примушували працювати. Людей з тяжкими психічними розладами завідувачка закладу використовувала як безоплатну робочу силу для свого сина, місцевого підприємця. Мешканці спецустанови пересіювали зерно, складували його та вантажили на машини. Тепер директорці та її синові загрожує 12 років ув'язнення. Як з'ясувалося, завідувача господарством даного інтернату надавала своєму сину-підприємцю по 5-10 осіб. І в подальшому цей чоловік-підприємець змушував їх працювати у себе на господарстві, виконуючи різні роботи. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Це 149-та – торгівля людьми та 364-та – зловживання владою. Мешканці будинку, який обвалився в Дрогобичі, досі не отримали компенсації за свої помешкання. Людям доводиться з власної кишені винаймати житло або жити в родичів. Тим часом експерти назвали головну причину руйнування будівлі. Хто винен у трагедії, дізнавалася Христина Гашенко. Дрогобич, 28 серпня. Тієї ночі обвалився один із під'їздів житлового будинку. Загинуло 8 мешканців, серед них дитина. Ще 7 людей із різними травмами госпіталізували. Лише через 2 місяці в міськраді офіційно назвали причини трагедії. Головна – руйнування опорної стіни підвалу. А все через помилки будівельників під час зведення 4-поверхівки ще 60 років тому. В першу чергу це те, що кладка в підвалі, яка була не бетонна, ця середня стіна, яка обвалилася, вона була не бетонна, вона була зроблена з цегли, яка не відповідала вимогам будівельних робіт в підвалі. Окрім того, експерти говорять про неналежну гідроізоляцію. Експерт брав на аналіз цеглу з підвалу. Вона виявилася непридатною, або вона втратила несучі свої властивості, і тому це було причиною обвалу. Мешканці будинку, родичі яких загинули під завалами, підтверджують, у підвалі й справді було волого, вода не сходила. Сипалося цегло, все сипалося, не було ніяких стяжок, ні нічого, так як фундаменту, просто сплошне багно. Раніше міський голова Дрогобича декларував, до кінця жовтня виплатити за втрачені квартири по 16 тисяч за квадратний метр. Утім, досі немає ані грошей, ані квартир, каже Оксана Терлецька. Жінка з дітьми дивом урятувалася, нині присувається лише на візку. У неї травма хребта. Мені важно, хоч наполовину продовжувати життя, так як я жила. Я мала дах над головою, я ходила, я мала дітей до школи водила, я жила повноцінним життям. Зараз я не маю нічого. Замість обіцяних 16 тисяч гривень із держбюджету потерпілим заплатять майже 12. Якщо в мене 42 квадратних метри, то виходить 18 тисяч доларів. Я не куплю квартиру з автономним опаленням, з ремонтом, розумієте? Я зайду в стару квартиру, якусь, або може нову будову, але однокімнатна мені вийде, розумієте? Але опять же треба туди вкладати гроші. Я зараз не маю змоги. Чи компенсують людям кошти за втрачене майно, наразі ніхто не каже. Коли і скільки грошей отримують мешканці обваленого будинку на нове житло, невідомо. Міський голова відмовився коментувати. Будинок офіційно визнали аварійним. Тепер його мають демонтувати. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область.
Від нестачі води потерпає Болградський район на Одещині. Тамтешні джерела так зіпсувалися, що майже жодне не відповідає санітарним нормам. Чи можна зарадити цій проблемі, з'ясовував Андрій Анастасов. Санітарні лікарі з Держпродспоживслужби констатують, у селах Болградського району майже в усіх підземних джерелах вода непридатна до вживання. У ній виявили високий вміст солей і різних домішок. Ті ж показники зафіксували в озері Ялпух, з якого бере воду місто Болград. Криницями тут уже майже не користуються. Ну, вода, от це, я не знаю, раніше як-то її пили. Ну, вона горька. Вона призначена для курей, для скота, для овець. Ну, лучше, звісно, її не пити. Аби хоч якось забезпечити населення питною водою, у Болграді та по селах місцеві керівники встановлюють бювети з комплексами до очищення. Ними люди користуються безплатно. Ну, це точечно вирішує. А щоб було вже глобально, ми повинні зробити нормальний підвід води в кожен населений пункт. Сьогодні проблему, звісно, наш місцевий бюджет районний не зможе рішити. В обладміністрації кажуть, є два проекти для розв'язання проблеми. Так, до північної частини району прокласти водогін має намір Державне агентство водних ресурсів. А до південної чиновники планують побудувати магістралі з Дунайською водою. Технічну документацію майже доопрацьовано. Попередня вартість робіт – 340 мільйонів гривень. Проєктом будівництва передбачено, що з водозабору, який знаходиться в селищі Матроська біля міста Ізмаїл, з води, яка йде з річки Дунай, да, буде прокладений водопровід, водогін довжиною 40 та більше кілометрів до міста Болград. Утім, у самому Болграді кажуть, реалізація такого масштабного проекту може затягтися на роки. Тому пропонують власне рішення – встановити на місцевому водогіні замість старих нові очисні системи. Коштувати попередньо це може до 50 мільйонів гривень. Якщо розуміємо, що це нам підходить, значить будемо закладывать денег на проектирование, а дальше будем искать средства на то, чтобы строить эти очистные сооружения. Дещо покращити ситуацію у Болградському районі можна було б за рахунок державної програми «Питна вода України». Йдеться про будівництво у селах нових свердловин. Утім, цього року державним бюджетом взагалі не передбачено фінансування за цією програмою. Отже, поки що жителі Одещини вимушені берегти кожну краплю, а іноді збирати дощову воду. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Президент США Дональд Трамп зняв санкції проти Анкари. Їх запровадили 15 жовтня після початку турецького наступу на курдів на півночі Сирії. За словами американського керманича, економічні обмеження скасовані, допоки не трапиться чогось, що не влаштовує Білий Дім. Це цитата. Санкції були спрямовані проти міністрів оборони, енергетики і внутрішніх справ Туреччини та їхніх відомств. Сильні зливи затопили Каталонію. Двоє людей загинули, ще двоє зникли безвісти. Найбільше від стихії дісталося Жироні, Тарагоні і Барселоні. Через повінь і суви паралізований рух на автошляхах. Кілька залізничних гілок та майже 25 тисяч обійсть знеструмлені. Кількадесят жителів столиці евакуювали. У Мадриді сьогодні ексгумують останки диктатора Франциско Франко. Його забальзамоване тіло перенесуть з мавзолею біля столиці Іспанії у могилу на цвинтарі у передмісті столиці. Таке рішення на вимогу уряду після численних суспільних суперечок у вересні ухвалив Верховний суд країни. Розгляд справи супроводжувався акціями противників та прихильників політики Франко. У Польщі чорний БМВ став зіркою соцмереж. У місті Щецин власник припаркував авто на будівельному майданчику. Робітники, не дочекавшись водія, почали працювати довкола машини і заблокували її. Поліція кілька днів шукала хазяїна транспорту, зокрема і через інтернет. Чоловік пояснив, що не бачив попереджувального знака про будівництво. За затримку будівельних робіт власника авто можуть оштрафувати. Але на диво забудовник не скаржився, хоча робітники зняли все дорожнє полотно, окрім невеликої ділянки під самою машиною. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.